32 года столько успел прожить на свете зарабичанин, прибывший в Одессу из Николаева. Вместе со старшим коллегой, жителем Киевской области, они решили заночевать в заброшенном кафе на Лонжероне. Но перед этим мужчины согревались водкой. Горький напиток и стал фатальным той ночью. Он уже был выпивший, мы еще выпили, и мы по дороге шли. Он начал мне вспоминать старые обиды. Я взял нож и ударил его. Ну, не знаю, в живот или в грудь, не помню. Раза 3-4. Поліцейські затримали 35-річного жителя Київської області за підозрою в умисному вбивстві свого знайомого. Його неправомірні дії слідчі кваліфікували за частиною першої статті 115 «Вбивство Кримінального кодексу України». До обрання запобіжного заходу фігуранта затримали в процесуальному порядку. За скоєння вказаного правопорушення чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі.